Одне із рішень, що виносять на розгляд чергової сесії Смілянської міської ради – про бюджет Смілянської міської територіальної громади на 2024 рік. Зокрема, зміни вносяться у зв'язку із перерозподілом трансфертів з територіальних громад. Відповідно до рішення Ротмістрівської сільської ради, в нас зменшується інша субвенція в сумі 20 тисяч гривень і відповідно зменшується бюджетні призначення головному розпоряднику управління праці та соціального захисту по наданню реабілітаційних послуг особам з інвалідності та дітям з інвалідності. Це по Барвінку в сумі 20 тисяч гривень. Відповідно до рішення Степанківської сільської ради, у нас збільшується субвенція в сумі 100 тисяч гривень і ці кошти спрямовуються головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства по програмі першочергових дій з відновлення житлових будинків, цивільного населення та інших об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації на території Смілянської міської територіальної громади. Відповідно до проєкту рішення, збільшується і дохідна частина загального фонду міського бюджету. Збільшує дохідну частину загального фонду в сумі 2 мільйона, а саме по податку на доходи фізичних осіб в сумі 1 мільйон і по єдиному податку з фізичних осіб теж на 1 мільйон. І ці кошти спрямовуються головному розпоряднику виконавчому комітету, а саме на програму підвищення матеріально-технічної бази Смілянського управління Державної казначейської служби в сумі 140 тисяч гривень, із них на поточні видатки 43 тисячі і на капітальні видатки 97 тисяч гривень. На програму розвитку підтримки та надання медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення комунальному некомерційному підприємству, це центру первинної медичної допомоги в сумі 153 тисячі 782 гривні на забезпечення продуктами лікувального харчування. І на програму підтримки Збройних сил спрямовуються кошти в сумі 1 мільйон 706 218 гривень. Третім пунктом проєкту рішення перерозподіляються кошти в межах річних призначень відповідно до звернень головних розпорядників коштів. Відповідно до звернення головного розпорядника управління освіти, молоді та спорту, перерозподіляються бюджетні призначення, а саме збільшується призначення на об'єкт будівництва захисної споруди протирадіаційного укриття в школі перших-третіх ступенів номер 3 колегіум в сумі 966 663 гривні за рахунок зменшення бюджетних призначень по управлінню освіти, молоді та спорту, а саме по дошкільній освіті, по енергоносіях. Іншим пунктом теж перерозподіляються бюджетні призначення по управлінню освіти, молоді та спорту, а саме збільшується призначення в сумі 52 тисячі гривень на придбання металевих воріт з монтажем для дошкільного навчального закладу номер 57 за рахунок зменшення бюджетних призначень по дошкільній освіті, по енергоносіях. І іншим пунктом теж перерозподіляється по управлінню освіти, а саме збільшується бюджетні призначення по загальноосвітніх школах на оплату послуг з електричної енергії в сумі 49 650 гривень за рахунок зменшення бюджетних призначень по дошкільній освіті, по енергоносіях і по іншим закладам освіти теж по енергоносіях. Сесія міської ради запланована на 29 травня, тож там вже депутати будуть своїм голосуванням приймати рішення порядку денного остаточно.